18 вересня в кіноконцертному комплексі відбулась благодійна виставка картин Віктора Одиниці, присвячена бійцю антитерористичної операції Максиму Ромашчуку, що повністю втратив зір під час бойових дій на Сході. Автор виставки на власному досвіді знає, як воно втратити зір. Особиста трагедія Віктора Одиниці широко обговорювалася в мережі. Та не дивлячись на непрості життєві обставини, митець не втратив жаги допомагати іншим. Навпаки, ситуація загартувала і надихнула на нові добрі справи. Я не хочу про свою історію розповідати, все місто нас маленьке, але я займався волонтерством, займаюся і буду займатися, оскільки я буду жити. І ми так своєю сім'єю вирішили, що ми завжди будемо допомагати тим, хто потребує такої допомоги. Не обов'язково не тільки бійцям, які на війні, а всім, хто потребує такої допомоги. Вже вдруге Віктор Васильович проводить благодійну виставку. Хоча й досі пам'ятає, як 6 років тому вперше організовував благодійний аукціон своїх робіт і допоміг тоді ще славутичанину, а нині одеситу Олексію Бабчинцю, відомому в місті як член збірної команди України Ігор Нескорені. Благодійність вже багато років є невід'ємною частиною життя Віктора Одиниці та його родини. Ось і цього разу він із задоволенням проводить захід, назва якого «Світ через добро» заряджає серця найкращими людськими якостями. Мені приємно зараз сказати про те, що коли людина, знаєте, от дзвониш і кажеш, Вітя, у нас буде в рамках малої культурної столиці Славутичі виставка художників з міста Славутичі, Вітя зразу, я буду. І на другий день він мені вже телефонує і сам, Ніна, а можна, щоб ця виставка була благодійна? Я кажу, Віктор, звісно, можна. А як ми назвемо цю виставку? Віті каже, давай що-небудь таке про людські чесноти, про щось про добро. І от ми так всі разом з допомогою одного колеги нашої любимої назвали нашу виставку «Світ через добро». Те, що ти організував, це спонукає вірити в перемогу кожного з нас. Хай у когось вона маленька, хай у когось вона трошки більша. Але у кожного має бути сили і віра в свою перемогу. Ми йдемо, кудись там пішимо, кудись там щось спішимо, щось робимо. Хоп, зупинилися. Ага, подумали. А для чого? А куди? А чому? І хто з тобою поряд? Цінуємо, що ти з нами поряд. Цінуємо те, що ти черговий раз даєш нам орієнтир у цих життєвих цінностей. Живи, твори, даруй свою творчість нам. В мене 3 твої картини, не в мене, в нас, в нашій родині 3, але, мабуть, їх вже стане трошки більше. Трошки більше, вже знаємо точно. Дякуємо, дякую. На виставці зібрані картини різні за тематикою, стилем та технікою. В арсеналі автора як авторські роботи, так і репродукції картин інших художників. Та в кожній з них є частинка душі автора. І хоч сам він себе не вважає художником, постав писати картини відносно нещодавно, та все ж зізнається, що це заняття стало для нього чимось більшим, аніж просто хобі. Кожна людина, мабуть, кожного з вас є якесь захоплення. Хтось там пише, хтось грає, хтось вишиває. І ви всі знаєте, що таке заняття – це психологія називається арт-терапія, терапія мистецтва. Це коли ти залишаєшся один на один із цим предметом, і ти забуваєш про все. Про все. Ти там. І я колись сказав Людмилі Володимирівні, що ви знаєте, я колись писав поле, жито писав. Я кажу, я відчув, що ніби я там, ніби я в цьому полі стою, вона скаже, нічого. Ще пройде час, ти навіть будеш відчувати запах цього. Всі кошти, вилучені від продажу картин та благодійні внески до скриньки, передадуть сім'ї Максима Ромашчука, для яких не стільки важлива сума матеріальної допомоги, як увага, підтримка і тепло сердець з боку тих, хто небайдужий до їх горя. В свою чергу Віктор Васильович вдячний всім, хто долучився і відвідав презентацію. Тим, хто допоміг з організацією заходу на високому професійному рівні, а також своїй родині та Людмилі Хілобок, що відкрила йому шлях у чарівний світ образотворчого мистецтва. Долучитися до доброї справи можете й ви.
Просто завітайте на виставку картин у фоє кіноконцертного комплексу, де за бажанням матимете змогу придбати одну з робіт або ж фінансово долучитися до збору коштів. Кожне добро повертається сторицею. Кожна добра справа робить нас духовно багатшими. Кожне добре слово здатне зцілити. Тож не лишайтеся осторонь і наповнюйте цей світ добром.